Для запорізьких боксерів рік був надуспішним. В усіх вікових категоріях наші спортсмени здобували нагороди на національних та міжнародних змаганнях. Ціла низка з них входить до складу збірної України. Велика робота була проведена щодо популяризації боксу серед запоріжців. В місті організовано велику кількість змагань як на відкритому повітрі, так і в приміщеннях. Ті турніри, які були проведені в общем в місті, в залах, всі українські чемпіонати міста, відкриті чемпіонати міста, які збирали приїжджих боксерів із інших регіонів, навіть України. Ну і найголовніше – це та гордість за те, що наші чемпіони, да, серед взрослих, це і Дмитрий Замотаєв, чемпіоном України став Станіслав Батій, серебряний призер. Є чим гордитися. Наступний рік буде не менш відповідальним. Розпочинається відбір на Олімпійські ігри 2020 року в Токіо. Тож перед провідними запорізькими боксерами ставляться найвищі завдання. Є робота, є результат. І віримо, що так як 19-й рік – це є передолімпійський рік, тому сьогодні буде поставлена така задача перед вами усіма, щоб ми змогли прийняти участь в Олімпійських іграх. Під час конференції заслужені нагороди отримали ті, хто відзначився особливо. Так, кращим боксером регіону було визнано вихованця клубу «Бойові рукавички» Станіслава Батія. В цьому році він перемагав на міжнародних турнірах, посів друге місце на чемпіонаті України. Ці здобутки принесли йому звання майстра спорту міжнародного класу. Він увійшов до складу збірної України і розраховує закріпитися в ньому. Проте сам каже, легко не буде. Готов на всі 100%, тому що це дається один шанс такий. В принципі, просто у нас одна така нев'язочка, вісові категорії міняються, і прийдеться чуть-чуть або набирати вес, або збрасувати. Це буде вже з тренером обговорюватися, і будемо рішати вже. Кращими тренерами року визнано наставників Станіслава Батія та Дмитра Замотаєва, Артура Біладза та Олександра Трюхіна. Свої нагороди отримали і фахівці, які працювали з різними категоріями боксерів. Сезон 2019 року розпочнеться наприкінці січня. Це буде чемпіонат міста серед молодших юнаків. Дмитро Попов, Олексій Чернявський, телеканал Z.